Всім добрий вечір. Сьогодні 1 травня. Зараз знаходжусь у батьків вдома, в сараї. У нас трошки біда. У нас абортується свиноматка. Який срок там 70 днів. Не знаю чого, може ви підскажете, і за чого може бути. І зараз змоги нема купити антибіотика і проколоть. Завтра підемо купимо амоксициліну, тому що я повні мордані, як у нас були случаї абортів у свиноматах, то ми їх прокалювали там 3-5 днів амоксициліном. І потім вона приходила в ход, звучала, і було все нормально. Подивимося, будемо наблюдати за свиньою, що вона, як вона. Будемо сподіватися, що буде все добре. Ну, буває всяке в господарстві. Не трогай її! Та лягає, а ця її за вухо кусає. Молода. Так що будемо сподіватися, що все буде добре зі свиноматкою. Пролічимо, злучимо ще раз. Вона свиноматка хороша, мамка хороша, подивимося. Так що всім гарного перегляду, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 1 травня. Заїхав до батьків. У нас, скажімо так, ЧП на производстві. Це наша старушка Нюшка лежить. Позвонив Женик. Бабуля, ти чого? Позвонив Женик, каже, в неї знайшов порося, і таке як трохи місце. Ну, навіть кров з петлі виділяється. Ось молоко. Бачите, молоко. Ну, зараз розкажу. По строкам, короче, получается, у нас абортируется Нюшка. У неї аборт. Лежить, встала, вроде поїла. Температуру только що поміряв. Температура 39. Видно, що в неї потуги трохи є. Так що я не знаю, чого вона скидає поросят. В принципі, срок у неї маленький, вона осімнена 23 лютого, виходить 2 місяці там і, грубо говоря, їде до опороса, грубо говоря, трошки більше, ніж місяць. Якщо бути точним, там місяць і 20 з чим-то днів. Ні, не місяць. 23 числа вона там виходить 5 днів, тут 31, і того 36. І тут 36, і плюс 2, ну 70 днів, короче. 70 днів срока супоросності, і вона оце сьогодні абортується. Бо я вдома був, вправлявся, Женик позвонив, каже, свиноматки, порося таке десь, мабуть, з півладошки. Каже, і кусочок міста. От я себе поправлявся, приїхав. Вона каже, встала, поїла, все нормально. А я приїхав, вона ось як лягла, так і лежить. Поміряв температуру 39, молоко йде. Це, звісно, плохо, що так вийшло, але я не знаю чого. В кармані нічого не мінялось. Хоча докупили 2 тонни пшениці. Пшениця вроді нормальна. Не знаю, батя малов ту нову чи цю стару. Якось греться, вона, скажімо так, абортувалась. Будемо сподіватися, що вона нормально все зчиститься. Просто я не знаю, це буде як повний аборт, чи це вона одне скинула. Хоча були случаї, коли я в Данії робив, що там одне-два порося скинула, а в ітогі потім опоросилась нормально. Не знаю, подивимося. У нас був раз случай аборта, бачите, вона тужиться. Свинка була у нас отут, це Люська, та, яка в дерев'яному сараї. Я був в Данії, вона загуляла, показалось так, що загуляла. Це ми самі винуваті, таке як загуляла. Взяли, осімінили, а на следующий день вона абортувалася. Бачите, які потуги. Чого не знаю в неї аборту цієї.
ніхто її там, ну, обично там, якщо в груповому содержанні, буває, свиноматки подеруться, вот, і буває, що поб'ють, і вона починає абортуватися. Я не знаю, може інфекція якась. Завтра, ну, сьогодні вже час у нас 6 годин, грубо говоря, купити антибіотика немає, де. Завтра поїдуть у город, купимо антибіотик, подивимося, що воно, як воно. Температури немає, це вже хорошо. Ну, в принципі, завтра, до завтра подивимося, що воно як. Що ви скажете, прокалувати її, поки не прокалувати. Ну, завтра буде видно, ну, на всякий случай купимо антибіотик, проколем антибіотиком, пролічимо і там будем дивитися. А вони осімінялись смілкою, грубо говоря, одна 22, одна 23. Ну, все, наша Зінка, пузико відбиває, вроді все хорошо. Так що, в принципі, поки все норм. Ця дівчина поки не гуляє, вона на чогось трохи перегуляла. Ну, ждемо середину травня, може туди під кінець травня загуляє, ми її злучимо. Ну, це на забой, свинка, вона перегуляла, причому крепко гуляла, тут подривала, то, хто пам'ятає, доска була, ту доску вирвала, блин, коротше, сполняла тут, капець. Ну, що, будемо наблюдатися. Печально, звісно, що так відбувається, ну, як говориться, буває всяке. Так що, всім дякую за перегляд, всім пока.